проведено автоматичний перерахунок пільг субсидій, тому нашим споживачам не потрібно хвилюватись. Всі пільги субсидії будуть нараховані управлінням соціального захисту за розподіл природного газу. І відповідно до тих форм прийнятих надання цих пільг субсидій абонентам, вони будуть отримані. Щоб нормально функціонував конкурентний ринок газу, для того, щоб споживач міг сам собі обирати, в кого його купляти, на яких вигідних для себе умовах. Тобто, це питання стосується і купівлі газу для населення. Тобто, якщо зараз у нас в області продажем газу займається Хмельницькзбут, який купує газ з ресурсу НАК «Нафтогаз України», то з часом для того, щоб нормально конкурентно функціонував ринок природного газу, я думаю, що буде багато підприємств газопостачальних, які захочуть так само працювати з населенням і будуть пропонувати вам більш, можливо, вигідні умови. Тобто це вже право буде споживача обирати, в кого купувати газ.